Зараз продовжуємо наші репортажі про стан Української католицької єпархії в Торонті. Шановні мріяни, на нашу думку, ми маємо поважні застереження щодо поведінки теперішньої канцелярії нашого українського греко-католицького епископа у Торонті. Перше, всі ревізії бухгалтерських фінансових книг не є легко доступними для всіх, хто хоче їх перевірити. Друге, Нема прямого доступу парафіальних рад до нашого Владики із проблемами. Чи є створений мур довкола Владики? Третє. В канадському парламенті є так звана лояльна опозиція. Чому в нашій церкві ще нема лояльної опозиції? Ми, мріяни, хочемо кращої церкви. Четверте. Приїхали до нас кілька загадкових священників, які студіювали в російських православних семінаріях. Чи їм можна всім довіряти, якщо вони вживають методи із Совєтського Союзу у нашій демократичній Канаді, люди питаються, хто владечі дораджує, мабуть, найкраще висловище про добрих дорадників, отець професор доктор Борис Кудяк, ректор Українського католицького університету у Львові, який сказав до часопису Ukrainian Weekly кілька років тому так. I surround myself with people who are smarter than me. Отже, виринає питання, чому ми, меряни, можемо дозволити, щоб улюблена епархія патріарха і кардинала Йосифа Сліпого, епархія праці Керізидора Борецького та всіх його щирих та жертвенних співпрацівників зайшла до такого стану. Ні. Найкраще схарактеризував роль нас Мерян, владика Гліб Лончина. Коли він сказав так на програмі Контакт кілька років тому, Мир'яни – це не тільки ті, що приходять і пасивно е, сидять у церкві і, і, і відходять. Але церква це є ми всі. Це не є тільки єпископи, священники і монахи чи монахині. Це ми всі, Божий народ. Отже, е, всі ми відповідальні одні за одних, і тим так так, і, і тим самим відповідальні за церкву. Отже, щоб втримати дальше цю нашу заслужену епархію, епархіальна управа Братства українців католиків Канади, довідалася, що ми, мир'яни, маємо право апелювати ці справи до вищих властей. Але тому, що ми ще не маємо патріархату, листи треба писати до апостольського нунція в Отаві, який репрезентує Східну Конгрегацію. Одначе копії цього листа. Треба висилати також і до Патріарха Святослава Шевчука у Києві, та до митрополита Лаурентія Гуцуляка у Вінніпегу, бо до них нунці буде звертатися у цій справі. Далі. Ну, а ви можете запитатися, а хто нас Мір'ян, послухає? Найкраще відповів один священник в Торонті, кажучи, ви, світські люди, можете зробити більше, ніж ми, священники. Отже. Адреса до Папського Нунція в Отаві є е слідуюча. Archbishop Pedro Lopez Quintana 724 Manor Avenue, Ottawa K1M0E3 Canada. Адреса до Патріарха Святослава У Києві є е адресова скринка в 125 Київ, 01 001 Україна. А адреса до Митрополита... Lavrentia Hutzulaka Winnipeg, ye, Most Reverend Lawrence Hutzulak two three three Scotia Street, Winnipeg, Manitoba, R two V one V seven Canada.